Двоє людей загинули внаслідок атаки шахедів на Вінниччині. Ворожий дрон влучив житловий будинок в Немирівській громаді. Там мешкала родина – батько, мати та син. Тіло чоловіка 3 години витягували з-під завалів. Жінка від травм померла у лікарні. А їхній 27-річний син – в одному з медзакладів області. Ще один шахед поцілив у гараж у Тульчині. Там постраждало 2 хлопців. Вони в опіковому. Гул шахедів та потужний вибух. Михайло Павленко побачив, як горить сусідська хата. Чоловік відразу кинувся на допомогу. Під завалами опинились батько, мати та син Остапенки. Я чую дерчить, воно я в тому вікні спав. Я встав, подивився в вікно, що це дерчить. Так дивлюся, і воно в мене на очах рвануло. Я зразу побіг туди на хату і все. З двоповерхового будинку залишились руїни. Оперативні служби 1 годину розбирали завали. Жінку витягнули. Така вона вся поломана, такої на носилках ниць, скоро, а його не живого. Чоловік Іван помер від отриманих травм на місці. Його 50-річну дружину та сина з важкими пораненнями госпіталізували. Жінка, повідомили в ОВА, на жаль, померла. Медики борються за життя 26-річного Віталія. Він прибув до нас у важкому стані, після того була проведена оглядова робота, була надана перша допомога. І після прибуття відповідних колег із обласного закладу прийнято рішення, він переведений до обласного. Ще 2 хлопців із Тульчина в опіковому відділенні. Під час вечірнього обстрілу шахедами дрон влетів у гараж їхнього будинку. В той час вони були біля машини. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ІСТВ, єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.